Вітаю усіх, хто з нами. Ми завершуємо інформаційний тиждень. За подіями п'ятниці стежили мої колеги, тож їм слово. Як у Вінниці писали радіодиктант? У Міносвіті думають про повернення 12-річки. Модельєри, перукарі, візажисти для вчителів. Диктант як засіб об'єднання. 7 листопада тисячі українців, школярі, студенти, викладачі рівно о 13:10 синхронно робили одну й ту саму справу. Писали всеукраїнський національний диктант єдності. Акцію, яку проводять вже 14 років до Дня писемності та мови, цьогоріч присвятили 90-річчю українського радіо. Разом з вінницькими учнями та вчителями радіодиктант писала і наша Слава Зарубінська. Запишіть заголовок: українському радіо 90 років. Числівник записуємо цифрою. Вчителі 7-го ліцею разом із директором пишуть диктант. У сусідньому кабінеті відтворюють на папері радіотекст і їхні учні. Будьте уважні, наступне речення з абзацу. Послухайте його. Понад 80 годин щодоби. Такі обсяги мовлення Національної радіокомпанії України сьогодні. Дорослі сіли за парти разом з дітьми заради об'єднання держави. Солідарні з ними тисячі співвітчизників. Синхронно вони пишуть всеукраїнський національний диктант єдності вже в 14-те. Такі речі, вони не є примусовими, це надихання серця. Я думаю, вони приносять найбільше користі саме для питання виховання патріотизму, що так, на жаль, не вистачало в нашій державі. Ідея єднати Україну шляхом написання диктанту є сучасною та актуальною, вважає старшокласник Максим Лебедкін. Каже, писати його було неважко. Для мене цей диктант був більш цікавий, ніж важкий, тому що дуже багато фактів про українське радіо, я дуже багато дізнався. Цієї думки і однокласники Максима. Диктант був про історію українського радіо. Він був цікавим, було багато цікавих речей, які я до цього не чула, і я запам'ятаю їх. Можливо, колись комусь розповім, якщо хтось запитає. А щодо самого диктанту, це дуже гарна ідея була. В такий спосіб вся Україна з'єдналася якоюсь спільною справою. Цей диктант був задля єдності нашої держави. Це дуже чудово, коли всі разом, вся Україна пише такий диктант. Він був досить цікавим. Звичайно, був нелегким, але головне, що ми його написали і вся Україна справилась. Радіотекст під диктовку автора шкільних підручників з української мови та літератури Олександра Авраменка у ліцеї писали до 300 учнів та 30 вчителів. Ми під такими жовто-блакитними гаслами своєї школи виконали цю місію. Я так думаю, що ми чесно про це попрацювали, так, діти? Вперше за 14 років написання всеукраїнського диктанту національної єдності не будуть визначати переможців. Всі учасники акції, а це школярі, студенти, викладачі, писали його не за призи та премії, а в ім'я ідеї. Всі гроші, передбачені на винагороди, переадресують бійцям АТО. Ростислава Зарубінська, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Зі школи в армію Міносвіти хоче повернути 12-річний формат. Поки що все на рівні розмов, але в концепції розвитку освіти України на майбутні 10 років ця норма вже значиться. Кому потрібно тримати дітей в школі, на рік більше дізнавався Вадим Потатуєв. Ми це вже проходили. Так, про 12-річку говорять освітяни. Вперше європейський стандарт навчання намагались запровадити у 2002 році. Заголовування у Міносвіті Дмитра Табачника його відмінили, а фактично перенесли один навчальний рік на дошкільну освіту. 11-літнє образування на сьогоднішній день дає в нашій школі той рівень образування, який требується і востребован обществом. Тому говорити о том, вводить или не вводить, этот вопрос должен пройти обсуждение в учительских коллективах, на конференции, решать вопрос на всех уровнях и принимать уже, как говорится, единое решение.
12-річний цикл планують розділити на початкову, базову та старшу школи. Остання буде профільною. Освітяни до таких новацій відносяться скептично. В міністерстві не вистачає грошей навіть на підручники. Батьки ж вже замислюються, чим світить додатковий рік. Я категорично проти. Во-первых, хочу сказати, що сьогодні 18 років, багато дівчатки у нас вже рожають. Це прийдеться строїти возле школи ще й колясочні. Во-вторых, це лишній рік на плечі батьків. В плане финансового обеспечения детей. Ну и если учиться до 24 лет, учитывая еще и высшее образование, то когда тогда жить? Це особливого значення немає, там на один рік більше, на один рік менше. Єдине, що мені здається, було б краще, якби після 9 класу, от на 10, 11, 12, вже була якась певна спеціалізація, адже до того часу більшість учнів все-таки визначається, по якому вони будуть напрямку йти, по гуманітарному чи по технічному. І мені здається, що ці три роки вивчати, наприклад, хімію, фізику для людини, яка абсолютно є гуманітарій, які більше подобається, наприклад, вивчати мови, ну, пуста трата часу. Ми рухаємось в Європу. Так в Кабміні пояснюють запропоновані новації. Та додають, тема 12-річки була вульгаризована колишньою владою. І більше жодного аргументу, чому українським дітям потрібно перебувати в школі на рік більше. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Влада має боятися брехати. В цьому переконані представники антикорупційних організацій України. Саме за їхньої участі складали законопроекти, що покликані знищити хабарництво. Громадські активісти говорять, прийняті парламентом антикорупційні закони потрібно буде доопрацьовувати. Але те, що в державі тепер буде офіційний та незалежний орган по боротьбі з корупцією – великий крок вперед. Щоправда, антикорупційне бюро запрацює лише наступного року. До того часу активісти збираються провести загальноукраїнську акцію «Безхабарний депутат». Ось такі декларації доброчесності, які ми розробили, будуть передбачати, що таку декларацію доброчесності, яка передбачає, що людина зобов'язується, не дає і не бере хабарі, буде підписана кожним народним депутатом. Ми будемо звертатися офіційно, через офіційну пресу, що, шановні новообрані народні депутати, якщо ви свідчите про свою доброчесність і ви йдете в парламент не давати і не брати хабарі, ми просимо вас засвідчити це через особистий підпис, що ви під час своєї каденції не даєте, не будете давати і не будете брати хабарі. Ну, ми рухаємось далі і далі про таке. Рентген-мереж – нова послуга аварійно-рятувальної служби. Мотивації для інвесторів шукають у місті. Тепло на фронт. Бабусі обв'язують солдат. Копати чи не копати, міняти чи просто почистити. Мова про каналізаційні труби. Проблеми, пов'язані з ними, буде раз у житті доводиться вирішувати кожному. У Вінниці з цим тепер буде набагато простіше. Більше того, зекономиться час та гроші на пошуки слабких місць комунікацій. У аварійно-диспетчерської служби з'явилась відеомашина. Вона здатна встановити точний діагноз мережам та димовентиляційним шахтам за лічені хвилини. Ну вот смотрите, это труба у нас, получается канализационная труба, которая идет в земле. Мы сейчас будем идти дальше, вот, загоняем дальше камеру. Вот, по трубе идем. Вот видите, что творится внутри там, в трубе? Такое у нас в кишках. Така техніка здатна встановити діагноз трубам, діаметр яких не більше 200 міліметрів. Їхню прохідність перевіряє відеокамера. Вона обладнана світлодіодами та стійка до води. По трубопроводу просувається завдяки кабелю. На барабані у нас знаходиться гнучкий кабель. Длина цього кабеля 30 метрів. От, на відстані 30 метрів ми запускаємо камеру і безпосередньо ту картинку. Картинка у нас виводиться на монітор. Вот у нас включились діодики.
теледіагностика дозволяє визначити стан стінок та стиків трубопроводів, виявити сторонні предмети чи незаконні врізки. Відео нутрищів каналізації записується в форматі високої якості. Потім його уважно розглядають і приймають рішення. Жителі одного з будинків на Вишенці скаржаться на проблеми із каналізацією. Мовляв, постійно забувається. Неодноразово тут перекопували двір, шукаючи причину. Допомогла так звана телеінспекція. Для того, щоб обстежити ту ж саму шахту димовентиляційного канала, якщо б у нас не було цієї машини, ми повинні зайти в кожну квартиру і подивитися з кожної квартири. В даному випадку нам не потрібна присутність всіх мешканців. От. Ми собі піднялися на техповерх чи на покрівлю, звідти пустили нашу камеру, і ми чітко бачимо ситуацію, яка у нас відбувається внутрі. І хто знаходиться в цій шахті, які квартири підключені. Чудо-техніку купили місяць тому. Місту це коштувало майже 10 тисяч доларів, але спеціалісти певні, вона того варта і швидко окупиться, адже мобільна і проста в застосуванні. У нас є цілодобовий телефон нашого диспетчера, телефон 50-83-62, можна звернутися 24 години на добу для того, щоб замовити ці послуги. Абсолютно всі підприємства, організації, приватні особи. Вартість відеодіагностики – 300 гривень. Олена Гук, Олег Литвінцев, телеканал «Віта». Мотивація для інвесторів шукають у міській раді, аби ті облаштовували бізнес у Вінниці, а також для розвитку малого підприємництва. Сьогодні готові презентувати програми для їхньої підтримки. Зокрема, планують впровадити пільгові умови для інвесторів промислової зони, спрощення дозвільних процедур та надання безкоштовних інформаційних консультацій. Розраховують і на підтримку держави, оскільки розвиток малого бізнесу сьогодні гальмують постійні зміни законодавства, високі кредитні ставки та труднощі з отриманням позик. А ще коливання курсу гривні, відсутність висококваліфікованих робітників та податковий тиск. А в цей саме час саме інвестори та підприємці поповнюють місцевий бюджет та дають робочі місця для половини працюючого населення Вінниці. Сьогодні єдиний податок у бюджет міста надходить в середньому більше, ніж порівняно з минулим роком, десь на 23%. Тобто уже на сьогодні за 9 місяців 82 мільйона є надходження єдиного податку. Це кошти, які надходять напряму в бюджет розвитку, дають можливість ремонтувати, реконструювати інфраструктуру міста. Якщо проаналізувати 10-й, 11-й, 12-й роки, то єдиний податок надходить в межах 36 мільйонів. Міліція прикрила два гральних клуби у Вінниці. Під час обшуку там вилучили 35 ігрових автоматів. Власники бізнесу стверджують, обладнання використовувалось виключно для проведення державних лотерей. Техніку відправили до експертно-криміналістичного центру на експертизу. За останні півроку оперативниками було припинено діяльність 69 подібних гральних закладів в області. За організацією даного виду бізнесу громадянам загрожує штраф у вигляді від 10 до 50 тисяч неподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. Теплом до солдат. У будинку престарілих бабулі та працівники закладу в'яжуть на фронт шкарпетки, шарфи, жилетки та светри. За місяць нав'язали майже півсотні речей і сьогодні зранку передали їх в центр допомоги військовим. Приїхали самі, хоч і важко було. Кажуть, хотілося із рук в руки передати. Дивимось сюжет. Відтепер цим бабусям ніколи дивитися серіали. Вони плетуть светри, жилетки, шарфи та шкарпетки. Девіз їхнього будинку престарілих – все для фронту. Зинаїді Михайлівні 90. Жінка прийшла в Велику Вітчизняну, то що таке війна, знає точно. Це страх, горе, горе в основному. Страх – це само собою. А це горе, яке його не можна ні змірити. Не оцінити, тому що горю ціни немає взагалі. Це страшно. У кожну зв'язану річ бабусі-патріотки вкладають душу і серце і моляться за солдатів при кожному русі шпиці. На нитки іноді пускають свої старі кофти. За місяць зв'язали майже півсотні теплих речей. Середнього розміру брали, можете подивитися, і від 50-го, і до 56-го розміру, так, на наш погляд. Тобто на чоловіків, на справжніх захисників. Сьогодні жінки усі разом приїхали до центру допомоги військовим, аби з рук в руки передати волонтерам. Десь рукавочку, носочки, а як же? Нехай буде тепліше їм, комусь попаде, буде тепленько.
тільки любов, бажання допомогти. Чим ми можемо допомогти? І ми вирішили, що в'язання допоможе. Хоч чим-то капля нашої допомоги буде там. Вони пахнуть домом, говорить про зв'язані вручну речі 90-річна Зинаїда Михайлівна. Мовляв, зігріють не лише тіло, а й душі бійцям. Кожному бійцю особисто віддам теплі речі, віддамо з рук в руки. З найкращими побажаннями від наших, скажімо, помічників, від наших, можна так виразити, як зараз кажуть, спонсорів. О, це від будинку престарілих. У планах працівників та жителів будинку престарілих до Нового року ще більше нав'язати солдатам шкарпеток. Просьба ко всім жителям міста, пожалуйста, передайте нитки нам, а ми зв'яжемо, тому що у нас, ви знаєте, фінансові відношення дуже скромні. І ми будемо дуже вам благодарні, якщо ви відкликнетесь на нашу просьбу. Сьогодні теплі речі від бабусь разом із тим провіантом, що принесли вінничани до центру допомоги військовим, відправили з зону АТО бійцям батальйону «Айдар». Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Модний одяг, стильний макіяж, сучасна зачіска. Такими нині прагнуть бачити своїх вчителів учні. Щоправда, професія педагога вимагає стриманості. Поєднати сучасні тенденції з робочим дрес-кодом вирішили у Вінницькому будинку вчителя. Тож запросили педагогів з усієї області на показ мод, майстер-класи по мейкапу та створенню зачіски. За перевтіленням інженерів душі спостерігала Ірина Дідух. Стриманий, але виразний макіяж, навіть повсякденний, він повинен підкреслювати вчительський погляд. Цьому навчали майстрині мейкапу педагогів. Зізнаються, жодних складнощів, просто гармонійне поєднання кількох кольорів. Зараз дуже модним є натуральність. Тому відтінки, які використовують при виконанні макіяжу, потрібно вибирати спокійних пастельних тонів, які пасували під колір очей, під колір шкіри. Щодо зачісок, то тут перукарі одностайні. Модні сьогодні коси. Вдало доповняють образ сучасного педагога. До того ж, плести їх не складно. Варто лише не лінуватись. Просто пальчиками рук навитягую. Ось такі петельки. І кінці кіз, які вона заплітала з кожної сторони, вона з'єднала на потилищній зоні і просто оформила їх у такий от, теж тут пучок, повитягувавши ці петельки і створивши таку от гармонію. На майстер-клас організатори запросили педагогів з області. У Вінниці вони саме проходять курси підвищення кваліфікації, а принагідно можуть змінити і свій звичайний образ. Постійні клопоти, домашні, сімейні, підготовка знову до уроків, плани, конспекти, підготовка знову. Ну і майже зовсім не вистачає часу для того, щоб полистати сьогоднішні суперові глянцеві журнали, подивитися на ті обкладинки, поцікавитися. Що нового цікавого. Лілія Максименко – вихователь в дитячому садочку села Куниче, що в Крижопільському районі. За майстер-класом спостерігала уважно, але, зізнається, часу на таку красу не вистачає. Ми живемо в селі, в нас є худоба, в нас є корови, в нас є кури, гуси, діти, чоловік, яка дитина, теж. Це нереально просто для нас. Треба вставати годин, мабуть, 4 ранку, щоб навести лад в хазяйстві, наварити їсти і на часи бігти на роботу. Складно. Складно, але намагаємося. Гардероб для вчителя надзвичайно важливий, доводили організатори майстер-класу. Тому провели для його учасниць демонстрацію спеціально підібраних моделей одягу. Це обов'язково мають бути стримані тона. Довжина також одягу має бути стриманою і не перевищити, ніж 2 пальці, як ми говоримо, від коліна. Ось також не має бути дуже багато зайвих прикрас, які будуть відволікати увагу учнів. Жінки за всім, що відбувалось на подіумі, спостерігали з цікавістю, але із сумом зізнались, в селах ці модні новинки і не по кишені, і не на часі. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини телеканал «Віта». З новинами все. Дякую, що довіряєте, не зраджуйте нам, а ми не підведемо. Усі наші матеріали приглядайте в інтернеті, шукайте їх на сайті, адреса перед вами. Ну а наступного тижня у цій студії працюватиме моя колега Ростислава Зарубінська. Ми ж побачимось за тиждень. Плідним вам вихідних і до побачення. 8 листопада у Вінниці сухо, але погода мінливо-хмарна. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі становитиме 1-6 градусів тепла, в день плюс 12, плюс 17.